Хлопчина, якого ви зараз бачите на екрані, це один з найбільш відданих фанатів бренду Nokia. Він ще й досі користується старим, але надійним Nokia 3310, вважаючи цей смартфон останнім оплотом фінської якості в телефонобудуванні. Сьогодні ж до нього нарешті дійшла інформація про те, що Nokia повертається на ринок смартфонів. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину iBelieve.com.ua. Трішки історії Nokia. Сама компанія була заснована в 1865 році. В 1987 році мобільні телефони Nokia одержали велику рекламу. А завдяки Михайлу Горбачову, який зателефонував цим телефоном з Гельсінки до свого міністра зв'язку в Москві, за що телефон потім обізвали Горба. А з ким я говорю? А де ви знаходитесь? Ну, привітаю. В 2003 році Nokia запустила свій телефон Nokia 1100, який став найпродавнішим мобільним телефоном всіх часів і найбільш продаваним у світі споживчої електроніки. А з 2011 Nokia вступила в стратегічне партнерство з концерном Microsoft, після чого випускала смартфони виключно на операційній системі Windows Phone. З 2014 року Microsoft поступово позбавлялася від бренду Nokia. А вже в 2016 році Microsoft повідомив про продаж бізнесу мобільних телефонів і бренду Nokia як такого. HMD Global. Тож у мене зараз на руках первісток відновленої Nokia, вироблений компанією HMD Global. І моєму щастю від тримання в руках апарата з логотипом Nokia просто немає меж. Я ніби торкаюсь сучасної легенди номер 17, але під номером 6. Апарат має досить оригінальний дизайн, виконаний з суцільного шматка алюмінію, від якого і близько не віє бюджетністю. Всі грані грубо так по-мужицьки порубані, що чимось нагадує ставший вже класичний дизайн. Ні, не Nokia, а iPhone 5. Здається, що вся задня панель виконана з металу. Але детально придивившись, можна помітити пластикові вставки для виводу антен у верхній і нижній частині. Щоправда, зроблені вони максимально в тон з кольором корпусу слухавки. Майже вся передня панель вкрита горілівським захисним склом третього покоління, що завдяки відмінному олеофобному покриттю майже не залишає на собі відбитків пальців. Під ним захований якісний 5,5-дюймовий Full HD IPS дисплей, який забезпечує яскраву, барвисту і чітку картинку. Праворуч, одразу над дисплеєм, розмістив логотип Nokia, поруч з яким селфі-камера на 8 мегапікселів з діафрагмою f2.0 та розміром пікселя у 1 мікрометр. З-під об'єктива останні виходять не дуже якісні самознимки, в основному через велику кількість цифрового шуму. Не гірше, ніж в цьому відео. Але на цьому проблеми зі смартфоном не завершуються. І як би я не любив Nokia, але я маю це сказати. Вони явно дали маху з ергономікою. По-перше, кнопки живлення і регулювання гучності, що розташовані на правому торці, ледь намацуються на осліп, чи й мають невпевнений хід. А по-друге, надширокі рамки навколо дисплея. Тут вам невеличка рамка вкрита захисним склом, потім ще одна рамка пластикова, ну а на десерт металева рамка. Що все разом робить відстань між дисплеєм до грані смартфона, як між старою та оновленою Nokia 3310. Блін, як же це бісить для фаната Nokia. Хоча я це вже, здається, казав. Ладно, прийдімо чогось цікавішого. Наприклад, звуку. На відміну від Nokia 3 і 5, які ще мають приїхати в Україну, щітка відтворює звук через два динаміки. Один, як і зазвичай, внизу, а інший на фронтальній панелі, суміщений з розмовним динаміком. І звучить цей апарат зашибезно. Чисто, насичено, з присмаком басів. Тут навіть присутня технологія Dolby Atmos. Ніхто нас не здає всю мить, під дощем будем ходити. Oh my god. Там мета не лід, а ніхто нас не здає всю мить, під дощем будем ходити. І тепер тільки я і ти. Поміж нами та не лід, а ніхто нас не здає всю мить, під дощем будем ходити. І тепер тільки я і ти. Поміж нами та не лід, а ніхто нас не здає всю мить, під... Але повернімося на землю, де мої руки нарешті дісталися основної камери. Це 16-мегапіксельний модуль з діафрагмою f2.0. І він робить відмінні посередні знімки, як вдень, так і при поганому освітленні. А значить, що огляд потхесенько добігає кінця, я сподівався розслабитись, як істинний фанат бренду, закрити очі на всі залишкові недоліки і насолоджуватися одними лише перевагами. Як мене спіткало чергове розчарування.
Чомусь серцем героя, що повернувся, став вже досить пристаркувати кулаком Snapdragon 430. Так, його, звісно, трішки підбадьорили 4 гігабайтами оперативки. Чи ж ще переміщатися між додатків, або ж переглядати одразу до стебіса вкладень у хромі без їх перезапуску, не складе жодної проблеми. А от попускати бісики вперед файними кобітами і гарною графікою в сучасних іграх буде важко. Oh my God! От давайте краще позбудемось цих дурнуватих картинок і нарешті похвалимо Nokia 6. Апарат прямо з коробки працює на найсвіжішій версії Андрійка 7.0 Nougat, поверх якого встановили досить стриманий лаунчер. Жодних додаткових фірмових додатків або ж налаштувань тут не передбачено, тож просто насолоджуємося класичним зеленим дроїдиком. Автономність також порадувала, адже батарея ємністю 3000 мАч акурат вистачає до кінця робочого дня при 2-3 годинах активного дисплея. Після огляду Nokia 6 довжив поперек, а до мене підкралася думка про те, що моєму коханому 3310 вже залишилось недовго ряд стоптати. Ну, по-перше, він, якщо й отримує електронні листи, то тільки голубами або ж Укрпоштою. По-друге, в нього щось дуже туго зі зйомкою при поганому освітленні. Ну, а по-третє, на нього ведуться тільки однолітки моєї бабусі. З іншого боку, як би я не любив Nokia, але ось ці два апарати між собою ніяк не пов'язані. Адже шістка не є прямим нащадком Nokia, а лише реінкарнація тої відомої фінської компанії, яку так добре пам'ятають однолітки моєї бабусі. Тож, прибравши всю цю ностальгічну мішуру, в сухому залишку виходить, що Nokia 6 – це добротний такий смартфон з якісним дисплеєм, відмінним звуком, свіжою ОС, посередньою камерою і автономністю, слабкою ергономікою і потужністю, і при цьому з завищеним до небес цінником. А ще й неймовірно міцним корпусом. Ну, хоч щось йому дісталося в 3310. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину iBelieve.com.ua. Оператори, ми на те знімаємо. Що ти робиш? Ти дурний. Щось таке ляпнув хірове, але звучало все в межах української мови. Прожити яскраві ціні, поміж нами та не лід. Ніхто нас не здайде всю мить, під дощем будем ходить. І тепер тільки я і ти, поміж нами та не лід. Ніхто нас не здайде всю мить, під дощем будем ходить. І тепер тільки я і ти, поміж нами та не лід. Ніхто нас не здайде...